Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про економічну політику в Україні. З нами президент Асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимир Косюга. Володимир Косюга – президент Асоціації «Дніпровський банківський союз». Має дві вищі освіти за фахом економіст та військовий психолог. Експерт у галузі фінансів та банківської сфери. Одружений. Хобі – музика, сім'я та подорожі. Володимире, радий вітати вас у нашій студії. Власне, останнім часом у нас в країні, в Україні, багато говорять про місцеві вибори, зараз підраховують голоси. От наскільки загалом місцеві вибори і вибори загалом, і от подібні політичні процеси відображаються на економіці, позитивно чи негативно? Ну, доброго дня. Я вважаю, що кожна політична подія, вона відображається на економіці, тому що все ж таки політика ще за класичними там зауваженнями марксизму-ленінізму була така ситуація, що політика то є відображення економіки. Відображення економіки, тому дійсно на основі, в основі і в фундаменті кожного політичного якогось політичної ситуації є, по-перше, економіка. Тому все, що відбувається на сьогодні, то або вибори в Верховну Раду, або вибори президента, або місцеві вибори, має за основу економічна ситуація для того, тому що всі йдуть у депутати, всі йдуть до влади для того, щось змінити і якимось чином зробити найкраще для цих регіонів або для того громадського суспільства, які вони є виражаючі елементом. Це в ідеалі. Це ми кажемо на сьогодні про програми і про те, що заявляли кандидати для того, щоб прийти у владу і якимось чином мати вплив і мати важелі на, по-перше, економічний стан регіону. Тому дійсно місцеві вибори мають чи аби який важелі вплив на економіку. І все-таки він є позитивним чи негативним? Тобто це пожвавлює якісь економічні процеси, скажімо так? Ну, фактично, самі по собі вибори, вони ніякого відображення там на ВВП або скажімо, глобально на зміну якогось на цей час виборів якихось показників, вона не впливає. Якісь сегменти, так і так. Тому що там маркетологи, соціологи, рекламщики, так, вони з цього мають зиск, тому що їх послуги стають дуже витребуваними, і тоді вони, зразу цінник в них зростає. Ви, до речі, перехопили моє запитання. Я днями прочитав книгу Світлани Крюкової, відомої журналістки, називається «Сітка». Да? Вона там пише, зокрема, таку думку, що вибори – це є окрема галузь економіки. Ви погоджуєтеся з цим? Ну, скажімо так, це похідна. Похідна, тому що, так, дійсно, деякі стимули з'являються, тому що з'являються додаткові робочі місця. Вони тимчасові, але вони є. Там ті ж агітатори, ті ж розносчики, друкарські верстати працюють там в три зміни, тому що всі починають друкувати свої якісь там лозунги, рекламні, буклети, газети, плакати і інше. Тому на цей час оцей сегмент економіки пожвавлюється. Більше до того, там, мабуть, ще якісь сегменти, які пов'язані з роздрібною торгівлею. Тому що там, якщо з'являються гречкосії, то вони збільшують попит на якісь товари першої необхідності, там, не знаю, яким чином в цьому разі гречкосіяли, але там кажемо, що хтось вкладає в пакети чи продуктовий набір, чи не знаю, там якісь сувеніри, то теж це пожвавлює економіку. Тому, хоча що це є порушенням законодавства, фактично. Я кажу, як воно відбувалося. Я ж не кажу, що воно було законне.
От ми дійсно, ну, я знаю, навіть такий приклад. Да, у нас у Дніпрі саме був, там роздавали яблука певна політична сила, яка асоціювалася з цим таким фруктом, да, і склала адміністративний протокол. Ну те, це таке, але це відбувалося, і навіть якщо це були там календарі або там якась брендована продукція, там чи термоси, чи чашки, але все це воно вироблялося в більшість своїй в Україні, і тому таким чином впливало на пожвавлення виробництва та економіки. Але це дуже невеликий сегмент, і він дуже був маленький по часу. І таким чином сказати, що економіка там заробила 2-3 мільярди гривень в зв'язку з роботою місцевих бюджетів, то ні. Є ще позитивний вплив про те, що багато партій, багато кандидатів, які вкладали великі гроші в свою предвиборну кампанію, вони їх доставали з сірого тіні, тому що дуже мало партійних кас могли оправдати звідкіля у них стільки коштів для того, щоб орендувати, ну, навіть там рекламні площі, білборди і інше. І якщо в нормальний час там білборд він коштував, оренда там близько 10 тисяч на місяць, да, то під час виборчого процесу сягали і до 25, до 30, ну, то ну, в це традиційно, рази. В принципі, реклама і на телебаченні зростає в ціні, скажімо, політично вона дорожча, чим така. Але питання в те, що розраховували і за це не завжди, скажімо, напряму із партійної каси, а там я вважаю, що дійсно хоч би частина коштів вона доставалася з загашників і поверталася таким чином в економіку. Вона таким чином з'являлася в економіці і таки і впливала вже позитивно на зростання грошової маси, яка знаходилася в оберті. А от як ви думаєте, зрозуміло, напевне, ми не можемо називати якісь проценти, да? Все-таки на виборах більше от таких чорних грошей, як то кажуть, чи все-таки білих? Ну, без процентів, але ваша думка просто. Є суттєва частина. Скільки це, незрозуміло, але суттєва частина. І чим більше і чим дорожча виборча програма, тим більше там задіяно грошей, які з'явилися не з економіки і вони не враховані. Навіть ну, не налогообкладень, скажімо так. Так? От. І тому, якби ми знаходилися в державі, яке право преобладає, привілює, то дійсно це було б, мабуть, і тема для розслідування, а звідкіля там мільйони, десятки мільйонів з'явилося у того чи іншого кандидата або у тої іншої партії на проведення таких виборів. Але ми знаємо, що і на виборах в Верховну Раду такі були ситуації, коли партії не могли пояснити, звідкіля взялися ті кошти, або навіть коли розкривали своїх донаторів, хто вносив там по 200, по 500 тисяч на рахунок, і коли цих людей ловили, виявлялося, що ці там звичайні робітники, домогосподарка, або, чи бармен там, касири, якийсь. Так. Ситуація, вона повторюється, вона, можливо, там не в такому масштабі, як була Верховна Рада, тому що інші суми фігурували, але також ситуація в тому, що, скоріш за все, якщо дослідити великі витрати тих кандидатів, які були, якби там, то ми можемо наштовхнутися на те, що дійсно і така ситуація у нас була. Так, є місцеві вибори, є парламентські, президентські в Україні, але є ще одні вибори, да, про які зараз багато говорять. Це вибори в Сполучених Штатах. І дійсно там досить така драматична ситуація. Да. Я не знаю, а в чому драмати? Найдовший підрахунок, мабуть, за 20 років, да, коли було протистояння Буш-Гор. І зараз фактично штат Невада, там десяті долі відсотків, вирішує, хто все-таки буде президентом Сполучених Штатів, чи демократ Байден, чи республіканець Трамп залишиться на цій посаді, але я не про драматизм ситуації, тобто інтрига велика. А про те, чи вплине результат цих виборів, з вашої точки зору, на економіку України? Ну, дивіться, давайте виходити з того, що на сьогодні Сполучені Штати є один з традиційних генеральних партнерів зовнішніх України, і тому дійсно ми зацікавлені в тому, щоб, скажімо так, Україна не була знята з щаблів там політики Америки, і дійсно ми зацікавлені, щоб тема України привертала увагу майбутнього президента, ну, прийдешнього президента.
Те, що відбувалося за час каденції Буша, вибачте, Трампа, от, ми розуміємо, як це було. І дійсно, він більше націлений на внутрішні проблеми. Він ізоляціоніст, він вимагає, щоб Америка знову стала найбільшою економікою у світі. Китай не Америка Great Again, так? Так, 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 знову стане великою, це ж його слоган на ці вибори. Ну і на минулі також у 2016 році він був. Так, і по-друге, у Трампа дійсно Україна, вона не на перших шпальтах і, мабуть, навіть не на других. Більше за того, що за Трампа у нас було декілька скандалів, пов'язаних з вимогою діючого президента Америки якісь включати важелі на діючого президента України. Це дуже великий скандал, це більше того, воно чуть не послужило поводом для імпічменту. Ну для так, імпічменту Україна хейт називалося. Так, так, так. Тому дійсно те, що зараз відбувається в Америці, воно має свій вплив на Україну, і Україна, я вважаю, зацікавлена в тому, щоб до влади прийшли демократи. Ну, по-перше, ми знаємо, що Байден, він українофіл, він мав в Україні дуже великий вплив, і він був куратором України от, при президентстві Обами. Да. Так. По-друге, у нього економічні зв'язки, да, там ми знаємо Бурісму, ми знаємо сина Байдена. Дуже неоднозначна ситуація, до речі. Так, вона скандальна і, можливо, якраз це конфліктна ситуація безпосередньо для президента України, але глобальна це ситуація в тому, що Байден буде зацікавлений в тому, щоб зняти наразі питання України з його політичної кар'єри. Тому, якщо він стане президентом, то дуже швидко буде проведено там розслідування, яке докаже, що там ніякого там зловаження чи якихось там кримінальних питань до родини Байдена нема. От. Те, що стосується Трампа, ну Трамп, він досить негативно відноситься до України, він це підкреслив неодноразово, тому що він казав, що Україна – це дуже корумпована страна, що кошти, які виділяє Америка, вони розворовуються, вони не йдуть на благо. І більше того, в питаннях щодо там стосунків з Росією, Трамп казав, нехай самі розбираються. То він з одного боку підтримував під тиском, скажімо, Сенату, а з іншого боку він все ж таки дистанціювався, ба більше його деякі, скажімо, мас-медіа називали другом Путіна. Теж неоднозначна у них там ситуація, відносини. Тому все ж таки, якщо казати, що краще для України, то для України, мабуть, краще все ж таки, щоб президентом став Байден. Що стосується світової економіки і економіки Штатів, то тут питання інше. Тому що ті, скажімо, послаблення і те зростання ВВП, яке було досягнуто при Трампі, воно може відчувати досить великий тиск з боку демократів, тому що у демократів інша політика, вони все ж таки більш хочуть соціально орієнтовано. Так, вони Трамп неодноразово вказував про те, що у Байдена лівацька політика, і вони кажуть про те, що багаті повинні більше сплачувати. Це дійсно політика лівого флангу, тому що Трамп про інше, Трамп захищає виробників, промисловиків, і він настоює на тому, щоб поверталися робочі місця, але для американців. От. І тут же була політика пов'язана з тим, що робоча сила повинна бути дуже обережно регулюватися внутрі Америки і не надавати якийсь пільг для іммігрантів і робити такі кроки, щоб американці, там, як вони кажуть, етнічні, ну, ті, хто там корінні. Вже перебуває, корінні. Немає корінні. Корінні американці вже дуже давно вони були. Ну, вже, я маю на увазі не індіанців, да, ті, хто після проголошення. Так, так, так. От ситуація, що вони мають там мати гарантовану роботу, високооплачуваному, але не віддавати її емігрантам. От в цьому питанні теж такі дуже, дуже великі розходження в політиці Байдена і Трампа.
Пане Володимире, я пропоную перейти до більш таких локальних тем. Зокрема, от курс гривні, те, що ми спостерігаємо останні місяці, це його падіння по відношенню до валюти. Навіть у новинних сторічках була така інформація, що зараз найнижчий курс ледь не за останні роки. У чому причина такої ситуації? Ну, дивіться, це прогнозована ситуація. Більше того, ми зараз бачимо, що за два дні гривня укріпилася. От, якщо ми мали там курс десь 28-60, 28-80, то на сьогодні 28-40, 28-60. На 20 копійок гривня укріпилася. І це не те, що працює українська економіка, а те, що світові події, на них реагує долар. Долар дешевший і по відношенню до нього гривня дорожче. На сьогодні ми маємо дійсно більш-менш об'єктивний курс, і він таким чином буде підходити до відмітки там 29-29,5 до нового року, і ми зустрінемо з таким курсом Новий рік, і мабуть десь до лютого ми будемо його мати. А далі що? Чи далі ми говорити не можемо такі довгостроково про на сьогодні будувати? Дивіться, те, що відбувається на сьогодні в Україні, воно, ну, скажімо, не дає бази для якихось прогнозів економічних, тому що ми не можемо давати політичні прогнози. А вплив політики на економіку в Україні на сьогодні досягла дуже великих масштабів. Тому сьогодні ми бачимо, що у нас одна гілка влади на сьогодні стає якось делегітимізації відбувається. Судовою. Так. І на цьому фоні казати про стабільний курс національної валюти, ну, не приходиться. От, да, тому... До речі, а просто от як громадянину, багато хто говорить зараз про протистояння судової гілки влади, виконавчої, законодавчої, президент. От ваше особисте ставлення до закриття електронного декларування, потім відкриття цих декларацій, тобто, ну, чи суд перевищив певним чином свої повноваження, чи навпаки перевищують інші гілки влади і втручаються в судову? Дивіться, все питання в тому, що створення антикорупційного суду, САПу, НАБУ, воно було зроблено більш на базі політичної цілесообразності і тому доцільності. От, і тому були деякі питання не враховані або порушені. Конституційний суд в своєму резюмі, вони винесли законно обґрунтоване рішення. Але це законно обґрунтоване рішення, воно розвалює всю систему антикорупційної діяльності. Тому як особистість, так, як громадянин, я розумію, що суд зробив дуже поганий вчинок для громади, тому що ми втратили, по суті, важелі впливу на корупціонерів. А щодо стосується законності, то законність тут на боці Конституційного суду. І прийняли вони дійсно законне рішення про те, що немає права одна з гілок влади впливати на іншу. От. Тому тут вихід дійсно дуже важкий, а більше того, на сьогодні ми маємо приклад, що через вулицю, через екрани питають, ну, роблять спробу давити на суддів для того, щоб вони відмінили своє рішення або подали відставку. Але законних якихось важелів для того, щоб суддів там вигнати або заставити їх подати відставку, немає. От. Оця, цей колапс судової системи, він назрівав дуже давно. І коли робилися пропозиції, скажімо, реформувати судову систему, да, там залучити, може, буде іноземних суддів, да, зупинилися на тому, що а давайте спробуємо підкупити діючу судову систему, дамо їм дуже велику зарплатню, щоб вони не брали там хабарів і судили по-чесному. От. Але на сьогодні навіть ті зарплати, які кошти, що вони отримують наразі в зарплатні, якби вони дуже невеликі по відношенню до тих хабарів, які пропонуються навіть в судах нижчої ланки. Тому в такому чині судова система окріпла, от, у них зовнішні зв'язки окріпли, і більше того, пов'язаність між, допустимо, судовою системою влади, там, прокуратурою, МВС, якби вони дуже ціпкі. І тому подати на суддю позов може тільки прокурор. А судити прокурора може тільки суддя. Ворон ворону,
Ока не видзібе. Да, Володимир Володимирович, пропоную повернутися до економіки. Все-таки от щодо курсу, да? Наскільки Національний банк може впливати на той чи інший курс, послаблювати його, посилювати гривню? Національний банк не впливає на курс, в Національний банк впливає на стабільність. Це трохи інше, і на сьогодні важелів достатньо, тому що є декілька систем, які дозволяють Національному банку в якомусь ракурсі не допускати того, щоб відбувалось там, не знаю, різкий обвал або там різкі укріплення, тому що укріплення гривні це ж теж не добре. Тому що як тільки у нас гривня починає укріплятися... Добре, я так розумію, це прогнозованість курсу. Прогнозований курс і потроха девальвація. От тоді ми розуміємо, що якщо твоя національна валюта, вона стабільна, але потрохи дешевше, це нормально. Це дозволяє бути трохи там більш інтересним для імпортерів. Тому що твій товар, який виробляється у гривні, а в доларах він дешевшує, то він більш цікавий. Якщо навпаки, то відбувається ситуація, коли у нас виробляти внутрі України товар стає дорожче, ніж його привезти. Ми мали такий приклад десь рік тому, коли всі прилавки на сьогодні наших магазинів були засипані там маслом, сиром, молоком польським. Тому що гривня укріпилася, і полякам було вигідніше нам продавати, чим продавати у себе. Ми зараз спостерігаємо таку ситуацію, якщо походити по супермаркетах, досить багато саме польської продукції. Там субсидії, там є субсидування. Там економіка націлена на те, щоб стимулювати національного виробника для експорту. І тому за кожну експортну одиницю вони мають субсидію. І це вже господарське відношення до своїх виробників. Вони свого виробника вирощують, лілеють і зберігають, тому що він кормить бюджет. У нас все по-іншому. У нас головне завдання бюджету – це відняти останнє. Це приведе до того, що у нас не залишиться виробників. Так, пане Володимире, а стосовно от банківської системи, тим більше ви президент асоціації відповідної, да, от ваші прогнози, чи будуть якісь фінансові установи, маю на увазі банки, чи є вірогідність того, що буде банкрутство? Ну, на сьогодні, мабуть, ні, тому що ситуація, пов'язана з банкопадом і от в період 14-16 років, вона вже навряд чи відбудеться. Тому що, по-перше, ті банки, які були, скажімо, недостатньо стійкі, вони вже були виведені з ринку. По-друге, дуже посилився контроль за тими операціями, які визнавалися ризиковими або там. Ті, що попадали від моніторинг ФАТФу. Тому на сьогодні банківська система настільки зарегульована, що мати на сьогодні банк дуже невигідно. Ну, так, не дуже вигідно, скажімо так. От. Більше того, банківська система на сьогодні на десь 65% вона державною є. От. Тому держава володіє 2/3 банківської системи. Це за рахунок Приватбанку, напевно. Та і Ощадбанк він не маленький. Ну так, і Ощадбанк. У нас є 4 там державних банки, які 2/3, навіть більше, займають всього банківського бізнесу. Тому від них залежить, куди рухається банківська система. Є там десь відсотків 15-20 – це банки з іноземним капіталом, які теж мають свої інтереси. А банків, які вони можуть бути нестабільними або не мати якогось підтримання своїх акціонерів, їх залишилося відсотків 15, які дійсно існують. Такі банки вони повинні бути, тому що вони працюють в інтересах клієнтів, тому що вони воюють за ринок. Державні банки не воюють, їм немає ніякого інтересу. Вони вже сидять на… Володимир Володимирович, також новина, яку досить так широко обговорюють в суспільстві, зокрема підприємці, це відтермінування ведення касових апаратів для ФОПів до 2022 року. Загалом, якщо говорити, як ви оцінюєте, але все-таки це буде, це рік, трохи більше року, як загалом ви оцінюєте тотальну фіскалізацію нашого суспільства? Ну, ми від цього нікуди не дінемося, тому що ми знаходимося в економіці,
бізнесі, в якій більш 50% половини економіки знаходиться в тіні. От. І якщо ми розуміємо, що є соціальна відповідальність держави перед своїми, скажімо, верствами, які мають... Пенсіонери, бюджетники. Пенсіонери, бюджетники, інші верстви, які от не мають інших джерел знаходження коштів, як отримати гарантовані платежі, то тоді нам необхідно збирати, так, повинні в сплати до держави кошти. А на сьогодні ситуація, коли нема фіскалізації, у нас на сьогодні дуже великий обіг товарів, грошей поза економікою і поза там контролем фіскальних органів. Тому тотальна фіскалізація, вона можлива повинна бути, але вона повинна бути таким чином, щоб не, знову я кажу, підприємця не забрати останнє. От. Тому якщо, скажімо, підлягає операція фіксації, то повинна для цього надаватися якісь преференції. А на сьогодні ситуація в тому, що змушують підприємця за свій кошт купувати, обслуговувати, і це не копійчані кошти. Але всі розвиті економіки, вони мають фіскалізацію. У той же Польщі, навіть там якийсь маленький ларьочок, там все стоїть маленький касовий апарат, і все можна сплатити. За все отримується чек. Так, Володимир Володимирович, не можна задати таке питання. Коронавірус, да, він нікуди не дівався, а навіть навпаки, ми бачимо геометричні прогресії зростання захворювання. От ваша думка, наскільки він впливає на українську, на світову економіку і чи може призвести до структурної перебудови взагалі? Ну, вона вже придбила. Вже привела, оскільки декілька сегментів світової економіки, вони були зупинені. Ми кажемо про туризм, ми кажемо про авіасполучення, ми кажемо міжнародне сполучення, які втратили то, там, до 80% свого оберту. І на сьогодні ми ще не бачимо, коли це закінчиться. По-друге, система споживання, система там, громадського харчування. Все це, воно знаходиться під дуже великим тиском і дійсно, мабуть, ми ту економіку, яку пам'ятали ще рік тому, ми її не дуже скоро побачимо, бо там нас ще є рік. За об'ємами, да? І за об'ємами, і за швидкістю переміщення коштів. Угу. От. Для України це ще більш важкі випробування, тому що наша система охорони здоров'я, вона не підготовлена. І ті дані, які на сьогодні офіційно публікуються, вони ніяким чином не відображають дійсний порядок цифр, які на сьогодні є зараженнями. Більше того, в зв'язку з тим, що багато підприємств переходять на дистанційку і люди втрачають робочі місця, і крім того, з'являється дуже багато сервісів дистанційних, які допомагають замінити людей. Воно з одного боку скорочує витрати підприємства, але з другого боку люди знову втрачають роботу. Тому міняється світ, міняється економіка, і ті люди, які не зможуть змінитися, вони будуть знаходитися під тиском. А щодо стосується самого вірусу, ну, я вважаю, що ми не будемо там у списку перших 10 країн, які отримають свій, скажімо, антивірус, вакцину. От, навіть якщо це буде не вакцина, а навіть дуже ефективні ліки, ми за рахунок економіки, за рахунок бюджету не потягнемо. А це будуть коштувати дуже великі кошти, тому, скажімо, багатії отримають. А простий люд, він буде перехворіє, буде мати там якийсь імунітет, але, як показує практика, стійкого імунітету немає. Так, ну, на жаль, закінчуємо на такій песимістичній ноті, да, але, на жаль, час не лишається. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з президентом Асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимиром Косюгою. На все добре.